Спалах дифтерії Україна пережила з 1991 до 1998 року. Захворіли тоді близько 20 тисяч українців. Він був спричинений низьким рівнем охоплення дітей вакцинацією та відсутністю ревакцинації дорослих. Пік припав на 1995 рік. Більше 5 тисяч випадків було лише за один рік зареєстровано в Україні. За ці роки з 1991 по 1998 рік ми мали більше 19 тисяч випадків дифтерії. Ми мали більше 600 випадків смертей. В принципі, не треба бути дійсно екстрасенсом для того, щоб спрогнозувати, що чекає Україну, коли ми повернемося в ситуацію, якщо ми не попередимо дифтерію в Україні, і попередити ми це можемо лише шляхом вакцинації. Дифтерія та правець – це ті інфекційні хвороби, заразитись якими досить легко, але найнебезпечніші за кількістю летальних випадків після ураження. Дифтерія передається повітряно-крапельним шляхом, нею можна заразитись досить легко через предмети побуту, наприклад, посуд, іграшки або у громадському транспорті, якщо в ньому є хвора на дифтерію людина. Токсин, який продукує збудник дифтерії, це один з найсильніших відомих науці токсинів. Токсин уражає наше серце, токсин здатний уражати нашу нервову систему, токсин здатний уражати наші нирки, він може уражати дихальні шляхи і викликати обтурацію, коли плівка, яка утворюється в дихальних шляхах, відторгається і обтурацію викликає, тобто закупорку дихання. Ви не можете дихати. Повторний спалах дифтерії в Україні фахівці Міністерства охорони здоров'я прогнозують через низький рівень вакцинації дітей та дорослого населення. До 2008 року було 90% вакцинованих проти дифтерії в Україні. А в 2016 році ми побачили, що це впало на 21% дітей до 1 року і менше ніж 1% дорослих. Ну, ми попрацювали над тим, і в 2018 році воно вже є 68% дітей до 1 року і 56% дорослих. Але цього недостатньо. Є дві причини, чому є такий низький рівень вакцинації в Україні. Перше – це потужна антивакцинаторська кампанія. Дезінформація, яка підірвала довіру до вакцин, які купувала держава, і також до самого процесу вакцинації. Ну і друге, це те, що держава не могла забезпечувати вчасно всі вакцини. І як був брак вакцин, і батьки не могли вакцинувати своїх дітей, це також підірвало довіру до держави і до самої вакцинації. Нині пройти ревакцинацію від дифтерії і правця можуть як діти, так і дорослі згідно календаря щеплень. В Україні достатня кількість вакцин. В Житомирській області станом на 1 серпня є більше 90 тисяч доз вакцин. Доросле населення, ми планували, підлягало у нас щепленню на 2019 рік 97 750 осіб. За півроку поточно щеплено всього 24%. Тобто потенціал для подальшого проведення щеплень є. Вакцини, ще раз наголошую, у нас десь порядку 90 тисяч. Це у нас запас є певний на базі спецпостачання, і всі лікувальні заклади, повторюю, забезпечені цією вакциною. Тож і стосується і вакцини для АКДП, для щеплення дитячого населення. Теж вона є в достатній кількості, десь 70 тисяч доз у нас в області. Тобто це вистачить цієї кількості на, ну, як мінімум, на рік роботи. Ну, що стосується дітей, то до року отримали три вакцинації вакциною АКДП 36%, 18 місяців ревакциновані четвертою дозою 39%, в 6 років отримали п'яту ревакцинацію 46,7%. Ну, якщо за рік повинно бути в ідеалі 100%, то за 6 місяців плановий показник ідеальний, то було б 50%. Ну, трошки, ну не трошки, а менше, чим повинно було б бути. Зробити ревакцинацію для дітей та дорослих можна після візиту до свого сімейного лікаря за відсутності протипоказів. Якість вакцини відповідає міжнародним стандартам, зазначають у МОЗ.
Станом на 1 червня цього року в регіонах в наявності є 2,5 мільйон доз вакцин. Ну, це більше, ніж 100% від потреби. Вони закуповуються через ЮНІСЕФ, це є міжнародна організація, і їхня якість є підтверджена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Алла Уманець, Дмитро Половинка, телеканал СК1.